вижу, кто-то лежит, разговаривает, ну, мычит. Я кажу, друже, тримайся, сейчас будем тебя вытаскивать. Темно, грязно. Говорю, Саня, ты? Говорю, Саша, ты? Да, Рома, Люду. Говорю, Санечка, ты же должен быть на работе быть. Витя сказал, что на работе. Не, Люду ищи. Кричал, говорит, у меня грудная клетка, говорит, болит, ног не чувствую. Только дом утеплили, квартиру свою. Велоспортом, только сыну старшему купил велосипед. Ездили кататься. А Людмила вообще, когда только не вспомнишь, всегда с улыбкой. Родина дуже добра. Такі відповідальні батьки. Хочеться, щоб всі знали, що це так боляче. Так боляче, не передати словами. Дитина залишилась без батьківської любові. Він буде, ви знаєте, це така дитина була прив'язана до мами, до папи. Він не на мить, не на хвилинку. Він приходив в школу, але він чекав, коли йти додому. Не тому, що йому тут не подобалося, а тому, що він хотів швидше до мами. Він був дуже прив'язаний до мами. До мами, до тата. Коли їх зустрічаєш в парку, вони гуляли з колясочкою, з меншим, з Тимошкою. То він не відходив ні на хвилину від них. Це дитина була мамина, папина, ця родина була дружня. Ми бачилися влітку, як вони повернулися з Польщі. Це була така зустріч, він підбігав, обнімався. На світофорі взагалі було так, ну, несподівано не для мене, не для них. Ой, Ольга Олександровна підбіг, обнявся, як дитина. Він був радий, що вони повернулися сюди, в Україну. Дуже хотілося їй додому, знаєте, як до чоловіка.